Туреччина завершила перший етап військової операції в сирійському Афріні. За даними видання «Хабр Тюрк», сили турецької армії з районів Хатай і Келіс вишикувалися у вигляді півмісяця навколо Африна. Нині триває підготовка до другого етапу операції, деталей не розголошують. 20 січня Анкара розпочала операцію «Оливкова гілка», спрямовану проти курдів, що контролюють Африн, територію поблизу турецького кордону. За словами президента Ердогана, операція відбуватиметься в 4 етапи. В турецькій армії заявили, що вже знищено понад 2 тисячі курдських вояків, яких Анкара вважає терористами.